Наталії Івченко, народного майстра, самобутньої художниці, яка працює вже досить довго, пройшла досить довгий творчий шлях. Сама за фахом пані Наталія є архітектор, працювала довший час дизайнером, а в 90-х роках почала свої творчі пошуки в різних техніках. Це була і лялька, мотанка, і графіка, і флористика. Оскільки жила вона в сім'ї художників, її свекр був знаний художник Сергій Степанюк, і чоловік був художником. І тобто пані Наталя мала в цьому середовищі проживала і мала в кого вчитися. І, безперечно, основний пізніше вже свій такий творчу дорогу вона знайшла в олійному живописі, що ми і бачимо сьогодні. Сьогодні на виставці представлені олійні роботи і авторська лялька-мотанка. Олійні роботи – це, звичайно, атмосферні, приємні, гармонійні роботи, які радують і тішать наше око і дають нам гармонію краси. Це пейзажі, це натюрморти, це архітектурні замальовки, сюжетні роботи. І, безперечно, вони є частина присвячена шевченківській тематиці, тому що в шевченківські дні завжди пані Наталя активна учасниця у всіх колективних виставках, які проходять. Але хочеться особливу увагу приділити її роботі в жанрі ляльки-мотанки. Це авторська лялька по її задумці, по її техніці авторській власній. Дуже надзвичайно м'яка, приємна. І маємо народну ляльку, автентичну, таку, яка була традиційна лялька-мотанка. Але маємо на сьогоднішній час такий нелегкий для України час і ляльку воїна, ляльку кіборга. Так сказати, якщо подивитися на цю частину експозиції, то побачимо, що маємо одну роботу, де названо «Майдан», ці буремні події. Хочу сказати, що пані Наталя не тільки мистецька активна людина, вона є і патріотична активна людина, тому що вона є волонтер, вона у всіх патріотичних акціях є активний учасник. Щотижня ці ляльки, і не тільки ці, але й традиційні, йдуть і в подарунок нашим воїнам АТО. Але пані Наталя пройшла довгий творчий шлях, а Оксанка Олексюк тільки починає. Це так само її друга виставка вже у нас в Палаці мистецтв, тому що виставлялася вона два роки назад. Дуже надзвичайно цікава, талановита художниця, яка є ще в творчому пошуку. Її роботи знаходяться в центральному фойє, що ви бачили. І от декілька робіт вона буквально бігла на останніх подихах і ще привезла пару робіт. Хочу порівняти те, що було два роки назад. Це була виставка збірна, тобто це була інсталяція дуже цікава, з вогнями, така кольорова яскрава. Довичани були просто, можна сказати, зачаровані. Це було щось нове для Дрогобича, тому що такі форми не так часто в Дрогобичі з'являються. Людина, яка вже шукає щось глибше, змістовніше, філософію цього життя.
І, але основне в її творчості, от як для мене, як для людини, яка порівнює, колір і тоді був, і тепер основний. Тобто вона виражає себе кольором. Колір – це її основа, оцей декоративізм, це експресія в кольорі. Це для неї, я вважаю, от така є творча її кредо. Доброго дня всім. Ви знаєте, скільки всього сказано, що мені і важко щось додати до того. Але напевно додам, що стосовно волонтерства, ну направду, як нас почалися всі події, я не знаю, чи знайдеться людина, яка є осторонь того всього, для якої байдуже, який байдуже. Чому я виставку назвала «Всім серцем любіть Україну свою»? Тому що зараз без тої любові просто неможливо. І немає значення, в чому та любов висловлюється, чи то є живопис, чи то є ліки, чи то є допомога ближньому, допомога людині, якій потрібна там допомога. Бо фактично любов то є основа всього життя. І вже півтора року, так, ми з серпня 2014 року долучились до волонтерства, здавалося б, такими дрібничками. Тут є Ірина Бердель-Шевчик, це якраз вона є автор проєкту «З Україною серце творимо дива». І ми просто почали робити ангеликів з дітьми, щоб діточки писали листи. Ви знаєте, було дуже багато слів, було сказано, це нікому не потрібно, хлопці наші голодні, хлопці наші не мають, щоб вдягнути, їм би отак допомогти грішма, а ви якось ерундою займаєтесь. Але ви знаєте, на той момент я була глибоко переконана, що так, з'їсти треба, вдягнутись треба, але моральний дух, він настільки тримає людину в тому житті, що, напевно, у той воїн, той герой, який отримає ангелика, зроблено дитячими руками, і прочитає того листа. А листи, ви знаєте, я перші півроку я плакала. Бо я дивилася, як діточки, починаючи від 7 років, були діточки, які взагалі не вміють писати, але вони щось малювали квіточку, мотали того ангелика. Ви розумієте, то неможливо на це дивитися байдуже. Ви знаєте, Отані, якщо потім подивитись, оті бійці в мене, лялька, авторська лялька, м'яка, але вона в уніформі, в камуфляжі. Оце якраз залишки тої тканини, з якої наша волонтерська група, трохи медпо-львівські руками волонтерів для армії, шиємо балаклави, шиємо рукавиці, шкарпетки, одяг, куртки, плащі, захисні, плетемо сітки, коротше, оте все ми робимо. Друга сторона, і все має дві сторони. Оце є друга сторона, коли мені дуже зле, вже немає ніяких думок. Я просто сідаю і роблю квіти. І воно настільки, напевно, та моторика дрібна, вона робить щось в голові. І тому в мене з'являються нові якісь ідеї і далі працюємо. Дуже вам дякую. Вона називається «Анатомія почуттів», і, в принципі, вона присвячена філософії людського буття, яка постійно перебуває в пошуку фізичного та емоціонального задоволення. І тут передані якісь ті відчуття, які мені траплялися на життєвому шляху, і я намагалася їх виразити. Я собі дозволяю, коли є така можливість, завжди приходити на виставку. Бо виставка – то є свято. І на виставку завжди треба приходити з пустими руками. Чоловіки можуть принести там пару квіточок, а жінки там як вийде кусок шоколадки чи цукерка. А я прийшла за таким маленьким подаруночком – це світлячок. Перше питання, яке мені ставить, коли його бачить, а він світиться? Я кажу, ні, він не світиться, але він запалює вогник в душі. Я вам вважаю, що той вогник ніколи не згасав. Ви завжди були усміхнені, завжди щирі, і що біля вас завжди були люди, які треба. Дякую. Це такий соло душі, це така насолода, щоб шоколадки, ну ніяк. Я сьогодні якийсь такий особливий сонячний день, подарував нам сонце, яке освітило всі небеса, світі небеса наші. Але сонцю мало, воно шукає ще якусь притулку і завітало сюди. І такі
два сонця, як чарівна Оксаночка вже вдруге на її виставці. І Наталочка зі кульпані, Наталіна Наталочка для мене. Ми з нею по Фейсбуку, нині розвіртувалися нарешті. Нарешті. Я така рада, що це просто для мене щастя велике. І прозвучала така фраза, що ми потрапили у цікавий світ. Я б сказала, два світи. Два світи. Світ такий пейзажний, реальний. Святковий, так, майже реальний, ну бо це нереально, це щось таке нереальне, правда? Квітковий. І світ такої глибокої філософії, що я не очікувала від Оксаночки, яку я бачила два роки тому. Чудові молодики були, правда? Тоді мама була з вами, правда? Мама була. І мама, пам'ятаю, казала, що прошу, Оксана, не втручайся вже в ту картину, вона готова. Пішла на роботу, прохожу, зовут Оксана переробила. Каже, мама, де ж та моя картина? А ось вона, це не вона, вона. Тобто, юне, прекрасне, божественне творіння Боже, так, яке має в голові таку глибочену філософію, це така брила величезна, це така мужність, це така сила, що дає Боже здоров'я і успіхів і медалі. Я дуже дякую нашим працівникам музею. Тут у нас мистецтво таке, правда, це музей, які ну, відкривають нам такі сонця, такі дива, що хочеться жити. Хочеться жити. Дякую. А зараз я запрошую всіх. У нас є Олена Іллінчик, яка нам виконає українські солоспіви. Але виконує... На землю спав.